У кожного з нас сьогодні своя лінія фронту. Ми навчилися перемагати на фронті. Тепер ми повинні перемагати і у Раді. Я йду, щоб будувати державу, яка буде захищати своїх громадян. На Майдані ми продемонстрували, що здатні знищити диктатора. Ми вибороли свободу, втримали країну. Довели, що ми сильна нація і європейська держава. Тепер це треба захистити. І творити мир і успіх. Успіх всіх і кожного.